Це дорога М-19. Тут, поблизу сіл Мешковичі та Воля, 7-ї години знімають асфальт, каже виконроб Володимир Кремінський. Почали фрезерування асфальтобетонного покриття, демонтаж прикромочних лотків, встановлення дорожніх знаків, розбивочні роботи. Геодезист Ігор Федорів вимірює дорогу. Каже, щоб знати реальну відстань ділянки, яку ремонтують. Щоб знати, де буде віз дороги, щоб знати, які об'єми за день зроблено. Після того, як ми пройдемо, то простіше буде тоді визначати, скільки там сфрезували, скільки заасфальтували за день по тих стовпчиках, які ми зараз б'ємо. Та це робиться з такою метою. Вже наміряли наразі 2 кілометри дороги. За словами виконроба, сьогодні працює 4 ескаватори, 20 машин та 2 навантажувачі. На одному з них – Василь Балабан. От ми старі відливи забираємо, а будемо ставити нові. От бачите, за годину часу ми який період вже зробили роботу. Триватимуть ремонтні роботи 2-3 місяці, каже виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раєнчук. Тендер відбувся на повністю протяжність до 395-го кілометру. Це підходимо під Чубків, але зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, на цю дорогу виділено 700 мільйонів, і зараз підрядна організація на 700 мільйонів розпочала роботи від 345-го кілометру до 328-го. Зараз якраз тут зроблено, якраз на першу категорію, проводяться роботи, автомобілі, повністю ця дорога закрита, проходять повністю по дорозі Т-20-20. Тут потім вже, як піде ближче сюди, от, до Тернополя, тут є перша категорія, тут по одній стороні рух буде проводитися, друга буде проводитися. А от зараз в даний час, де є дворядний рух, ми вимушені тут перекрити його і зробити об'їзд. Світлана Лазорик, Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.